У Слов'янському районі провели позачергову сесію. Привід – очікування коронавірусу. Районні депутати підтримали виділення коштів на підготовку до епідемії. Детальніше – далі. Слов'янські районні депутати зібралися на позачергове засідання сесії «Привід коронавірус», тому і депутати засідали в масках. Адже питання нагальне, район вирішив виділити кошти на підготовку до епідемії. А на початку послухали думку Сергія Махавика щодо коронавірусу. Як відомо, він багато років був санітарним лікарем, тож добре знає особливості. С вирусом этим человечество не сталкивалось еще ни разу. Его происхождение можно трактовать там по-разному и так далее, и так далее. Специфических средств лечения и вакцинации на сегодняшний день нет. Здесь мы как-то и друг друга знаем и так далее. Мне вчера звонят из одного населенного пункта и говорят, а вот приехала женщина из Италии, и вместо того, чтобы сидеть дома, она ходит в гости на день рождения, обменивается впечатлениями с людьми. От і так далі, і так далі. От цього робити не можна. Районні депутати виділяли гроші на первинну медицину – 176 тисяч гривень та для Миколаївської районної лікарні. На закупку масок, халатів, ну, тобто те, чим має користуватися медицина на першому рівні. І виділяємо 453 тисячі для центральної районної лікарні. Там, де 320 тисяч піде на закупку медицинського обладнання, на закупку кислородного концентратора, масок, моніторів, халатів. І виділяємо ще гроші, там майже 160 тисяч, на те, щоб інфекційне відділення, куди будуть, якщо вдруг почнеться дійсно пандемія, куди будуть свозитися людей зі Слов'янська, з району, на приведення самого відділення в порядок. Саме Миколаївська районна лікарня визнана базовою для міста та району. Заклад тісно взаємодіє не лише з районним керівництвом, співпрацює з ОТГ та слов'янськими лікарями, тому звертаються до них з переліком необхідного. Відділення інфекційне є буксованим і має типовий проєкт. Тому розгорнута буде госпітальна база саме на базі інфекційного відділення. Всі соматичні хворі, які будуть потребувати допомоги в екстреному порядку, будуть госпіталізовані в лікарні міста Слов'янська. На базі основного корпусу нашої лікарні буде розвернутий ізолятор, і обсерваторія, і гуртожиток для медичного персоналу, який буде надавати медичну допомогу. На теперішній час ми знаходимося в стадії підготовки нашої госпітальної бази для надання медичної допомоги, кваліфікованої в тому числі. Окрім коштів, які виділив Слов'янський район, за словами головного лікаря, фінансує лікарню Миколаївська ОТГ. Виділили їм 300 тисяч, а на первинну медицину – 50 тисяч гривень. Що стосується засобів індивідуального захисту, в нашій лікарні в наявності протичумні костюми. У нашій лікарні є мінімальна кількість респіраторів, яка забезпечить надання медичної допомоги пацієнтам на добу, і ми зможемо захистити своїх медичних працівників. І ми активно працюємо над тим, щоб закупити зараз, і департамент, в тому числі охорони здоров'я, займається розподілом засобів індивідуального захисту, для того, щоб наші працівники, в тому числі, були захищені від хвороби. У цілому ж Слов'янський район дотримується карантинних заходів, введених Кабміном. Школи та садки закриті. Також проводять необхідні профілактичні заходи.